Отак воно і буває. Журналісти завжди багато говорять, багато хочуть сказати. Ну і як ми обіцяли, у нас он підростаюче покоління, і разом з їх вчителем, наставником уже у студії. Так, нещодавно відбувся перший обласний форум «Молодіжна медіаплатформа Полтавщини». Ось як серйозно і пафосно. Це в честь 10-річчя гуртка. Саме тому ми запросили до нашої студії та керівника зразкового художнього колективу «Юний журналіст» Полтавського ЦВУМу Ірину Синягівську та вихованця Сергія вихованця групи основного рівня, так, Сергій Пасічко. Доброго ранку. Як настрій? Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій ваш? Чудовий. Взагалі, розкажіть, чому виникла ідея створити таку круту подію? Знаєте, 10 років. 10 років – це особисто для мене, коли я прийшла студенткою в ЦВУМ працювати. І як я це все починала, як я піднімала цей гурток, для мене 10 років – це особлива дата. Для дітей, можливо, ця дата є особлива тим, що ми працювали над роликом, над створенням ролика про випускників, про наших. Тому що у нас 18 випускників, які працюють зараз в журналістиці, на телебаченні. Це канали в Києві, в Дніпрі, в Харкові. Тобто це вже солідний такий у нас є багаж. Рівень, да. Так, у вас тому, вже. Ну, а ще тому, що от коли я 10 років, хочеться зробити щось грандіозне. Ми думали-думали і придумали. Ми півроку готувалися, назвали форумом, тому що хотіли зібрати з області всіх дітей-журналістів. У нас це вийшло. 22 березня до Полтавського ЦВУМ приїхало 7 делегацій з Полтавської області. Деякі з них вже давно наші друзі, ми з ними спілкуємось. І це дуже відрадно, коли в області є скільки дітей, які хочуть навчатися журналістиці. Це дуже класно. Ну от ми вирішили. Що скажете, достойна заміна росте? Абсолютно достойна заміна. Знаєте, чесно вам скажу, ну, форум більше ніс, ну, таку 70 на 30 була більше пасивна форма і були активності, от Сергій вам потім про них розповість, але ті питання, які діти задавали з області журналістам, вони їх вводили, скажімо так, в деякі от такі от незручності. Так? І це було, і, ну, це класно, коли дитина вже начитана, коли вона ерудована, коли вона може володіти словом, коли знає, що запитати і наскільки коректно це питання звучить. Ну, тому це класно. Заміна однозначно крута. Сережа, розкажи, будь ласка, що ж було на форумі, як готувалося? Так? Активності? До нас приходив Сергій Чепіжний. Він веде гурток самооборони. Він розказував, як юним журналістам, а також дорослим же журналістам поводитися в екстремальних ситуаціях, так. Він розказував, як працювати при натовпі, як працювати при якихось заворушках. Ми вчилися, як вижити в натовпі. Тобто, були навіть у нас експерименти, ми створювали спеціально натовп. Якщо паніка якась, так, я розумію, так. Тренувалася. Якщо, наприклад, ви впали, саме я в цьому приймав участь, якщо, наприклад, ви впали, то як при русі натовпу встати і не пошкодити собі важливі органи. Нас вчили, наприклад, як захищатися від дівчат на каблуках. Це дуже... Так, дарма не пішов, я тобі скажу. Щоб не попасти під каблук, так? Да. Ну, тут у кожного двозначна така фраза прозвучала, але все-таки, і як же ж врятуватися від цього, і при яких умовах це може статися? Чи вдалося знання отримати? Так, поки що вони мені не принадобили. Ми дуже але сподіваємося, хай будуть, що та, це за плечима не носити, хай будуть, в житті все буває корисним, так? Так. Взагалі, чому вирішив займатися журналістикою? Так. На журналістику я попав випадково. Просто мама прийшла записати в ЦВУМ меншу сестру, і так вийшло, що вирішила тебе прилаштувати кудись, так? Побачила, що цікава вивіска, там книжки записала мене. На наступний день у нас почалися заняття, я прийшла, і мене якось саме вхопило в цей вирій. Ну скажи, а що, на твою думку, найголовніше для журналіста? Гарно писати, чи гарно виглядати, чи щось своє, якась версія є? Перше – це логіка, друге – розум, начитаність і просто бути енерджайзером.
От так. Ну, все правильно скрізь. Сказав, правильно? От. Це все да. Абсолютно правильно. Майбутнє в журналістики є в Полтаві. Пані Ірино, розкажіть ще, будь ласка, які ось, можливо, ще проекти плануються? Можна я ще трішки про це доповню? Да, до речі, у Сережі сьогодні день народження. Я його вітаю і від всього нашого колективу, тому що він такий щасливий, що сьогодні в свій день народження він попаде в прямий ефір. Повірте, для нього це дуже важливо. Ми його всі вітаємо. І, по-друге, хочу сказати ну, трішечки про форум. Організатори – діти. І ми поділили, от нас дві групи – старша і молодша, ми їх так називаємо, вищого рівня основного. Група Сережина і там, де він є старостою – це група модераторів. Тобто модератор – це людина, яка на форумі допомагає десь зорганізувати, там чергування допомогти, ну, якісь такі моменти організаційні. І група організаторів – це старша група, які безпосередньо ми вчилися, ну, це такі дрібниці, але правильно підготувати і брейкаву, правильно зустріти, правильно зареєструвати людей, посміхнутися, сказати, запросити, провести. Тобто всі оці дрібниці, які роблять зазвичай на форумах дорослі люди, вже досвідчені, діти змогли. І змогли так, що відгуків у нас з області дуже багато про те, що от як у вас круто в Полтаві, діти самі робили фотозону, цілий день сиділи. Ну, тобто, наскільки оці всі дрібниці я трішечки, можливо, переклала, ну, тобто, під моїм, скажімо так, чинним керівництвом. От тому я дуже задоволена їхньою роботою і от хочу діти ще далі і далі. І, до речі, до нас були запрошені поважні гості, у нас були співорганізатори, це Полтавське обласне управління молоді і спорту, це громадське об'єднання «Твоя відповідальність» і спонсором нашого форуму був сім'я соціальних магазинів «Аврора». Ми дуже довго шукали, ми з дітьми самі шукали спонсорів, прописували, знаходили телефони, гарячі лінії, писали листи. Тобто ця вся робота підготовча, це все робили вони, дякуючи їм і їхній підтримці. А це взагалі перший був форум, да. Так? Чи плануєте в наступному році там зробити це регулярно? Знаєте, я вже не планую, вже діти спланували. Вони вже хочуть зробити фотокрос, щоб у нас трішечки це вже була більш тепла пора року. Щоб, ну, фотокрос люблять всі, коли за часом, коли там селфі або якісь теми. Ну, діти вже хочуть, а в мене вже немає вибору і виходу. Мені вже треба думати, а як, куди, а що. Тому, як зреалізувати? Да, так, як зреалізувати. А вони всі ідеї генерують самі, чи, можливо, ви їх наштовхуєте на те, щоб ідею втілити в життя? Ну, десь наштовхую, десь вони абсолютно начитані, мережеві діти, скажімо так, Інстаграм, Телеграм, Вайбер – це для них взагалі вже як насіння, тому, ну, десь я їх, звичайно, наштовхую, я їх підштовхую до читання, в першу чергу. Тільки начитана людина, і це я всім говорю завжди, зможе і грамотно писати, грамотно читати і висловлювати думку. Отак. І, до речі, ми, у нас було навіть онлайн-відеопривітання нашого, ну, це вже друг нашого колективу, секретар Національної спілки журналістів України, викладаючий Острозької академії журналістики, це Віталій Голубєв. І він також, ми читаємо його книги, ми ростемо на його книгах, тому що, ну, ще актуальніше ж має бути. Ну, є підручники, звичайно, але людина, яка впроваджує журналістику в життя, яка доносить іншим, для нас є також важливою. Євген Романович Лопушинський, також наша опора, підтримка, це голова нашої обласної спілки журналістів. Він також до нас приходив, дітям настанови дав, я думаю, що всім дуже сподобалось. І всі довольні. Ми впевнені, що зараз багато зацікавилося як батьків, так і дітей. Так? Молоді наші глядачі зацікавилися, щоб вступити до вашого гуртка. Чи це можливо? Абсолютно. І як потрібно зробити? Прийти в ОЦВУМ, так? Прийти в ОЦВУМ на день відкритих дверей, який у нас відбувається щороку. На початку вересня просто люди слідкують, хто вже в курсі, хто веде дітей. Набираємо ми з 12 років, але в нас немає ніяких відборів. От, наприклад, в хореографії можуть бути кастинги. Я вважаю особисто, що немає неталановитих дітей. Просто в кожній дитині треба побачити щось розкрити. Особливе. І розкрити, і допомогти. І тому я дітям даю зелене світло. От, хоче Сережа фотографувати? Будь ласка. Він у нас відповідальний був за відеозйомку. Хоче знімати? Будь ласка. Тобто, ну, абсолютно, у нас є техніка вся, яка тільки можлива, ми забезпечені. Штативи, камери, диктофони, все це в нас вже ми напрацювали, слава Богу, за 10 років. От. Тому я думаю, що... Фотографувати любиш, так? Ще, тобто, це ще одне захоплення таке. Да. Поки що це перші ази. Угу. Ну, сайт, це скажи. Буде як хобі, чи вже далі, можливо, хочеш пов'язати з цим своє Ні, життя? Ні, в мене, я фотографом поки що учуся, але, можливо, це буде хобі. Але я поки що вважаю, що краще буде такими, як ви.
Ну, для журналіста, в принципі, важливо все. І гарно говорити, і знімати, і фотографувати, тому... Зараз журналіст – це універсал. Це точно. Так, насправді так. Треба володіти багатьма такими навичками, і тоді вже професія дійсно, професія будеш успішною. Чого ми бажаємо нашому імениннику. Дякуємо за спілкування. Ірина Синягівська, Сергій Пасічко сьогодні спілкувалися з нами. Ми впевнені, що ось такі активні молоді з класним керівником дійсно зроблять нашу Полтавщину номер один в журналістиці. Так, в Україні. Дякуємо вам. Дякуємо вам дуже. Дякуємо.